Збирала гроші на лікування та реабілітацію чоловіка, лишилася ні з чим, розповіла пенсіонерка Ірина Бойко, яку напередодні пограбували у власній квартирі. Жінка має інвалідність першої групи, пересувається на візку, нині живе одна. Вона говорить, чоловік представився прихожанам однієї з церков і сказав, що збирає пожертву на храм. Кажу, я не маю грошей. Як не маєте? Ну, я кажу, це в мене гроші в спальні. Я розвернулася і поїхала, а він пішов за мною. Він каже, а побач, ви там нож полежала. І я так нахилилася доставати ту, а в руці тримаю той кошельок. А він хап тако, я вже клала їх в пакет і бігом. На цих фото чоловік, якого розшукує поліція за грабіж. Сусіди Ірини Бойко кажуть, того дня він ходив від квартири до квартири. Я спочатку відкрив, докажу, за світло, думав, за світло, він мені пхає бумагу, ні, і в хату нагально так лізе. Але ще головне, вже він йти, я йому даю 5 гривень, а він каже, а що це таке? Я дивлюся. Я ж думаю, як приходять, то скільки хто дасть. А він каже, що це таке? О, подивіться, бумагу показує, по 200, по 100. О, я кажу, позавчора ліків купила на 150 гривень. Я вам не маю таких грошей давати. То дала 20 гривень. То я жінці говорив, а для когось то в своїх голова є на плечах. Хай собі приймають рішення. Що ви казали жінці? Щоб постороннім не відкривали двері. Думала, що це по газу по лічильнику може прийшли. А він каже, от вам читайте. Я кажу, я не буду читати. Я кажу, вас пам'ятаю. Кажу, ви приходили в минулому році на 40-й квартал. Але ну, ми збираємо на церкву, тось, ну, думаю, раз на церкву. Кажу, в мене нема грошей з собою, бо я тут не проживаю. Кажу, в мене є тільки 7 гривень. Я виймаю йому в кошельку 7 гривень, показую його в кошельку, кажу, бачите, нема нічого. Я дала 7, він каже, а ще там треба 15 на щось там, не знаю, ну, типу на церкву. Я дала йому 7 гривень. Грабіж було вчинено вчора близько 12:30. Детальніше розповідає про це головний спеціаліст сектору комунікації управління Нацполіції в області Олег Плазовський. Зловмисника зафіксували камери відеоспостереження і наразі правоохоронці встановлюють особу грабіжника. За цим фактом відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 186 Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж. Досудове розслідування наразі триває. Нині, розповідає Ірина Бойко, думає, де взяти гроші на лікування чоловіка. Каже, чужим людям двері більше не відкриватиме. Цілий рік збирала. Псувався холодильник, пральна машина. І чоловік в лікарні, то кожний день більше як 2000 треба.